Отже, сьогодні ми роздивимось таке поняття, як топологія. Коли я вперше звернувся до тривимірного софта, в свій набір інструментів для цифрової творчості, такі терміни, як топологія та потік полігонів, взагалі не використовувалися. У ці стародавні часи при створенні 3D основна увага приділялась підтримці мінімальної кількості полігонів для зменшення часу рендерингу. Тобто існував так званий менталітет, тобто роби як завгідно. Якщо 3D ресурс відповідав референсу та рендерився в рамках якихось часових обмежень виробництва гри, наприклад, то це було правильно. Матеріал, який ми будемо отримувати протягом цієї лекції, був нароботан відомим ком'юніті тривимірних майстрів, які багато років накопичували свій опит створення. Отже, вони розробляли тисячі різноманітних видів сіток для того, щоб генерувати різні види тривимірних об'єктів. Після того, як з'явилась тривимірна графіка, додалось такий вид 3D активності, як ріггінг та анімація. І відомі спеціалісти побачили, що є різниця між тим, як працюють різні форми топологій мережі. Я забув продемонструвати вам слайди. Так, повертаємось до слайдів. Отже, спеціалістів зацікавила кількість полігонів, форму полігонів та таке інше. І після того, як пройшло декілька десятиріч, ми побачили, що мистецтво створення тривимірних об'єктів було підвищено до та були змінені стандарти. Для виробництва потрібні оптимізовані активи комп'ютерної графіки, щоб забезпечити найефективніші робочі процеси для кожного етапу цих процесів. Отже, ми з вами будемо отримувати інформацію для того, щоб дізнатись, як працювали минулі спеціалісти, та будемо опиратись на їх досвід. І потрібно знати, що інформацію, яку ми будемо отримувати, вона з часом буде змінюватися. А вже ж це не істина останньої інстанції. Тобто ми можемо цю інформацію використовувати як база, якщо ми починаємо працювати з тривимірною графікою. Отже, що таке топологія? Під час обговорення тривимірних моделей топологія відноситься до геометричних характеристик поверхні тривимірних сіток. Топологія часто згадується як термін полігон flow, тобто, інакше кажучи, потік полігонів. Але розташування вершин та ребер сітки також відіграває важливу роль у тому, чи вважається топологією сітки гарною чи поганою. Хоча багато аспектів того, що визначає хорошу топологію, приймаються повсюдно, немає жодного галузевого стандарту або набору керівних принципів для цього. Керівні принципи, які дотримуються досвідчені 3D-дизайнери при організації топології сітки, базуються на багаторічному особистому практичному досвіду кожного конкретного спеціаліста. Вчитися створювати хорошу топологію – це все одно, що вивчати іноземну мову. Ну, звичайно, ви можете поїхати в чужу країну, взагалі не володіючи мовою, але не зможете отримати весь необхідний досвід, стискаючись з проблемами на кожному кроці цього шляху. Таке тривале завдання, як питання про місце знаходження чогось, замовлення їжі або інші прості взаємодії, заважають вам отримати справжнє культурне занурення.
Можливо, говорити навіть на обмеженому обсязі рідної мови тієї країни може значно змінити ваш досвід. Отже, чим процес створення хорошої топології схоже на знання іноземної мови? Як і в подорожі за кордон без вивчення нової мови можете обходитись без так званої мови хорошої топології? Можете створювати сітки, заплющувати очі на організацію потоків, полігонів, але ви будете стикатися з непотрібними проблемами на кожному етапі свого шляху. Вибір та маніпулювання сітками під час моделювання будуть у цьому випадку складнішими. UV-розгортки можуть виявлятися складнішими для досягнення добрих деформацій, може знадобитись складніший рідерінг, та можуть виникати проблеми з самим рендерингом. Але з чітким розумінням того, як створювати хорошу топологію, весь ваш виробничий досвід може бути оптимізований більш ефективно, що призведе до більш позитивного результату. Так само, як в ситуації з іноземною мовою, не доводиться сподіватися, що можна навчитися створювати хорошу топологію без практики. Весь обсяг інформації, що ми будемо отримувати, він не зможе замінити час практичного застосування того, що ви дізналися. А як і в будь-якому виді мистецтва, вам потрібно буде витратити години, щоб побачити результати навчання у своїй практичної роботі. Якщо ви вільно володієте мовою топології, то виявите, що створення сітки стає простіше. Навігація правильним шляхом до хорошої топології стає тривіальним завданням. І завжди пам'ятайте, що часто увагу, яку ви виділяєте побудову чистої топології ваших сіток, відплатить вам у 10-кратному розмірі виграшом на інших етапах виробничого процесу. Хороша топологія робить простіше усе. Отже, коли важлива топологія? Обговорюючи важливість хорошої топології з іншими художниками, ми дізналися, що є такі, хто вважає, що необхідність чистої топології обмежена сітками тільки для ригінгу, які деформуються, наприклад, у моделях персонажів. А для сіток, які не деформуються, ну, наприклад, у моделях автомобілів, пістолетів, зброї, вони наслідують принципи: якщо при рендерингу це виглядає добре, то цього достатньо. Хоч я і розумію менталітет зійде і так для статичних сіток, але в цілому з цим категорично не згоден. Незалежно від того, для чого використовується сітка виробництва, чисту топологію легше вибирати, ні, легше маніпулювати, ліпити, робити UV-розгортки, будувати ригінги та багато іншого. Погана топологія може бути не тільки складнішою для роботи в завданнях, але також може додати більше роботи зі створення сітки, щоб добре виглядати у фінальному рендерингу. Чи можете використовувати сітку з поганою топологією для отримання хорошого рендерингу? Звичайно, можете, але ви можете виявити, що при роботі з чистими сітками потрібно менше працювати. Не всі сітки повинні слідувати тим самим рекомендаціям при плануванні їх топології. При роботі з топологією сіток їх можливо поділити, наприклад, на три категорії. Тобто статичні сітки, сітки, які деформуються, і базові сітки для художньої ліпки або скульптингу так званого. Отже, що таке статичні сітки? Це жорсткі сітки, які не деформуються, ну, наприклад, моделі об'єктів довкілля, транспортні засоби, зброя, ну тощо. Вони часто мають менше обмежень топології, але і для них все ще можна отримати вигоду з чистої топології у виробничому процесі. Що таке сітки, які деформуються? Моделі персонажів та істот є найбільш поширеними прикладами цих сіток. 3D-активи, які потрапляють до цієї категорії, вимагають більше уваги при побудові їхньої топології. Спроба налаштувати ригінг та анімувати персонажа з поганою топологією – це нічний жах.
Ми виявили, що більшість художників-початківців часто борються з ригінгом, який створює сама сітка. Та базова сітка для скульптурної ліпки або скульптингу. Це сітка, яка буде використовуватись як основа для ліпки, та може давати значний зиск при чистій топології. Більшість скульптурних додатків віддають перевагу топології, яка не має розтягнутих пропорцій полігонів і рівномірно розподіляє полігони по поверхням об'єктів. При створенні будь-якого тривимірного об'єкту корисно знати, навіщо він буде використовуваний. А у той час, як більшість статичних сіток ніколи не потрібно деформувати, ви не можете бути впевнені, що вас ніколи не попросять зробити цей автомобіль танцювальним або героєм у фільмі, над яким хтось працює. Або щоб він використовував якусь суперсілу для того, щоб згинався ствол гвинтівки в крендель та таке інше. Отже, знання не мають цінності, якщо ви не використовуєте їх на практиці. Активне навчання вимагає робити щось, щоб розвивати ваші навички, на відміну від пасивного навчання, коли інформація просто передається вам. Є багато часто вживаних фраз і понять, якими ми могли б поділитись, щоб об'єднатись. І це ми будемо потрохи робити протягом цього курсу. Тільки практика робить все ідеальним. Ну, щоб бути конкретнішим, усвідомлена практика робить усе ідеальним. Існує фундаментальна різниця між просто практикою та усвідомленою практикою. Якщо ви просто проводите час у практиці, ви не скоро станете кращим, на відміну від варіанту, коли ви зосереджені на тому, чого саме хочете досягти у процесі практики. Ви удосконалюєтесь швидше в тому, в чому відразу намагаєтесь практикуватись, якщо робите це свідомо. Практикуйтесь, навіть якщо це складно, особливо, якщо це дуже складно. Подолайте саме себе, дізнайтесь щось нове, виходячи за межі своєї зони комфортно. І тут ви отримаєте найбільше вигоди. Існує щось зване правилом 10 тисяч годин, популяризовано автором книги «The Story of Success», тобто це історія успіху, Малком Галден Аутлайс. Основна ідея цього правила полягає в тому, що якщо ви проводите 10 тисяч годин, займаючись чимось, ви обов'язково впораєтесь з цим. У той ж час, хоча число 10 тисяч було обрано довільно, виходячи з деякого середнього значення, ми вважаємо, що ця ідея все ж залишається дуже корисною. Незалежно від цього правила, істиною є те, що не варто очікувати опанування будь-якої звички за одну ніч і будь-який час, витрачений на вивчення інформації, що ми надаємо. Теж це шлях до кращих результатів. Коли ви бачите персонажа, який часто використовується, це означає, що настав час відійти від лекційних матеріалів і попрактикуватись в тому, що ви вже вивчили. А у деяких з вас може виникнути спокуса продовжити прослухування лекційних матеріалів, але ми вас закликаємо взяти на себе зобов'язання використовувати ці матеріали та на їх підставі робити практичні наші роботи. Немає жодної реальної вигоди від гонки в прослуховування безліч відеоуроків, якщо ми не використовуємо ці отримані знання на практиці. Використовуйте методи, які ви вчили на практиці, та готуйте свою так звану м'язову пам'ять. Коли ці методи повторюються багаторазово, формується довгострокова м'язова пам'ять, дозволяючи виконувати потрібне без свідомих зусиль. Цей процес зменшує потребу уваги і створює максимально ефективність при моделюванні. Це були поради. Отже, ми доходимо до частини,
яка є найбільш важливою. Тобто анатомія тривимірних сіток. Всі тривимірні сітки будуються з трьох основних елементів, що ви бачите на слайді. То vertices, тобто вершини, edges, тобто ребра, та полігони. А вершина, або якщо на англійською умножини, vertices або vertexes, є елементом найнижчого рівня, що становить тривимірну сітку. По суті, вершина – це просто позиція точкою тривимірної просторі, що визначається і координатами x, y, z. Вона також може зберігати таку додаткову інформацію, як колір, вектор нормалі та текстурні координати. Декілька edges and polygons можуть мати ту саму вершину, ну, тобто ребра та грані. Вершина може також згадуватись як vert або point. Point, тобто точка або крапка. Отже, ребра, edges, це одномісна лінія, яка з'єднує дві вершинки. Як і у вершині, кількість полігонів може мати загальне ребро. На ребро рідко посилається хтось, крім досвідчених модельєрів, у той час, як новички часто називають їх лініями або lines. Полігони. Полігон, тобто багатокутник, це, він визначається трьома або більшим кількістю вершин і має замкнутий контур з ребрами, з edges. Це геометричні форми визначають поверхність тривимірної сітки. Типова тривимірна сітка складається з сотень, тисяч або навіть мільйонів полігонів. А полігони також іноді називають полі або фейс, ну, тобто грань або поверхня. Ну, поверхня ще має англійський аналог surface, але частіше це надається саме назва face, а не surface, тому що є методи поверхневих моделювань, і там використовується саме це визначення. Отже, полігони. Полігони можуть бути побудовані з будь-якої кількості точок, хоч не всі тривимірні програми підтримують одне та двоточкові полігони. Найбільш поширена підтримка програмами мінімальна трьох вершин у полігоні. Полігони називають відповідно до кількості сторін у них. Три найбільш поширених терміни – це тріангли, тобто три сторони, квадрангелс, тобто чотири сторони, та n-gons, тобто n може бути любою кількістю, любе число, будь-яка інша кількість сторін, інакше кажучи. А ви бачите приклади трикутників, квадів та n-гонів ось тут у цієї моделі відповідно. Більшість 3D-художників будь-які полігони з більш ніж чотирма сторонами називають n-гонами. Також тривимірні сітки можуть складатись з полігонів з різної кількості сторін. Постійно дебатується тема про те, чи мають сітки subdivision surfaces, тобто поверхень підрозділу, які будуються тільки на чотирьохсторонніх полігонів, чи ні. Частіше за все практикується принцип «тільки тому, що можете, не означає, що маєте». Хоча поверхні підрозділи допускають як трикутники, так і багатокутники, ці типи полігонів мають тенденцію викликати небажані результати в рендері у вигляді артефактів, що викривляють гладкість поверхень. Отже, вважається, що на поверхнях підрозділу сітки, побудованої тільки на квадах, тобто чотирикутниках, завжди промені працюють у моделюванні, UV-шних розкладках, мапінгу, ригінгу, анімації та шейдингу. Отже,
Ви повинні прагнути дуал-квад-топології, тобто до суцільних чотирикутників у ваших топологіях. Ну, тобто, іначе кажете, будувати їх тільки на квадах, на чотирикутниках. Це порада, а вже ж. Отже, Subdivision Surfaces, тобто поверхні підрозділу. Що це таке? Ну, це алгоритм підрозділу поверхні з їх деталізацією, який створює гладку, вигнуту поверхню з грубою простою полігональною сітки. Оригінальну сітку часто мають назву Control Cage, або контрольна клітина, або просто Cage клітина. Ви бачите, ось тут сфера до цієї клітини затиснути. Коли полігональна сітка перетворюється на поверхню підрозділу, вона створює більш гладку сітку, що складається з більшої кількості полігональних поверхень. Це перетворення є нерівним і може бути скільки завгодно разів увімкнено або вимкнено. Здебільшого усі програмні додатки для тривимірного моделювання підтримують цю технологію Subdivision Surface або поверхня підрозділу. Ми бачимо з вами на слайді зліва направо перша полігональна сітка, далі Subdivision сітка з Control Cage, наступна Subdivision сітка та полігональна сітка після замороження Subdivision сітки. А ось високополігональна підрозділена остання кулька. Найчастіше використованим алгоритмом Subdivision Surface є так званий Catmull-Clark або CC Subdivision, розроблений саме Едвіном Катмулом та Джимом Кларком. Ми приділяємо увагу топології тривимірної сітки, побудованої саме на основі цього алгоритму. Хоча CC Subdivision допускає використання не тільки полігонів чотирикутних, а також трикутних або багатокутних, будь-який нечотирикутний полігон рекомендується використовувати в тримірних сітках, де тільки можливо саме чотирикутні полігони. Наведена нижче моделька ось такого інопланетянина, прибульця, побудована на ал-квад-сітці, тобто чотирикутники, які ми можемо роздивитись у грубому стані. Ось це ліворуч, ми бачимо чотирикутну мережу. А праворуч ви бачите використовувана технологія Subdivision Surfaces, вона поділена вже і форма вже більш згладжена. Але ми бачимо, що ми навпіл розділили наші квади і квади отримали, тобто чотирикутні полігони, не відходячи від рекомендацій. Отже, однією з ключових переваг роботи на основі Subdivision Surface є можливість управління рівнями підрозділів. Це дає повний контроль за щільністю сітки під час рендерингу. Робота з полігональною клітиною на етапі моделювання, генерування UV-розгорток, ригінгу та анімації значно спрощує роботу з об'єктами, що мають складні зважені поверхні. Згладжені поверхні, пробачте. Зліва направо ми бачимо вихідну сітку Subdivision Surface та Subdivision Surface, яка має декілька збільшену кількість ступенів підрозділу. Отже, топологія відіграє роль при створенні будь-якого тривимірного об'єкта, але найбільшої уваги вимагає чистота топології при моделюванні на основі Subdivision Surface. Якою б не була сильна геометрія Subdivision, важливо пам'ятати, що з великою силою приходить велика відповідальність. Полігональні моделі прощають набагато більше, ніж Subdivision сітки.
Наприклад, бульова операція може бути відмінною технологією при побудові полігональної сітки, але може також створити хаос при моделюванні із Subdivision Surfaces. Багато художників взагалі не приділяють уваги вивченню грамотної роботи з топологією Subdivision і відразу створюють занадто щільні, надто складні сітки, з якими важко працювати на будь-якому етапі виробництва. А приказка, ви можете судити про книгу з її обкладинки, стосується і тривимірних об'єктів. Не бачити топологію сітки може бути важко, а скоріше просто неможливо визначити її придатність для виробництва. Тобто, якщо ви не бачите сітку, ви не можете проаналізувати, для яких потреб цю модель можливо буде використовувати. Хороша новина полягає в тому, що як тільки ви по-справжньому освоїте роботу з Subdivision Surfaces і отримаєте повний контроль над підрозділом топології ваших сіток, на створення чистих, готових для виробництва об'єктів з будь-яким рівнем складності стане легкодоступним та приємним у роботі. Отже, при роботі із Subdivision Surface сітками існує багато важливих аспектів, які потрібно мати на увазі. І ми розглянемо здебільшого майже всі з цих аспектів. Два ключових пункти, які будують найбільш важливе розуміння систем Polis, Edge Loops, тобто петель полігонів та ребер. Володіючи методами розміщення цих петель та маніпуляції ними, ви можете будувати легші та чистіші сітки. Отже, спочатку ми подивимось на Polis, тобто топологію у формі зірки, так званої. У нас ось тут є такий об'єкт, який схлопується ось тут до точок. І ми можемо подивитись кількість елементів, з яких він складається, це теж чотирикутники. Так звана топологія зірки або павутини є вершиною сітки, які з'єднуються менше або більше чотирьох, ну крім чотирьох, ребер. Практикується жорстке правило, що потрібно уникати будь-яких полюсів, які містять понад 5 ребер, з'єднані в однієї вершини. При тому, що топологія полюсів може бути важливим аспектом створення хорошої топології, її неправильне розміщення може призвести до защемлення поверхень при їх згладжуванні, створюючи вмятини та ямочки на поверхнях. Часто чутно, що зіркоподобні полюси слід взагалі уникати. Не завжди потрібно бути так категоричним, але нам приходиться згодитись з тим, що треба пам'ятати про те, де знаходяться такі полюси в топології вашої сітки, ну, щоб уникати проблем у наступному. Отже, Edge Loop – це петля ребер. Ми бачимо петлю навколо ротової порожнини. Це набір послідовних безперервно пов'язаних ребер на поверхні сітки. Останнім часом ребро знову зустрічається з першим ребром, замикаючи і створюючи тим самим цю петлю. Модель з гарною топологією має стратегічно вірно розміщені петлі ребер. Ці петлі відігравають важливу роль у тривимірних сітках, які будуть деформуватись при анімації. При правильному використанні петлі ребер ці петлі можуть імітувати м'язи персонажа, забезпечуючи їх більш реалістичної деформації. Хоча більшість прикладів петель ребер показують їх використання у моделях персонажів, вони можуть бути корисними у будь-якій сітці.
петлі ребер роблять вибір та маніпулювання сіткою набагато простіше та легше. Крім того, сітки, які використовують переваги петель ребер, легше читаються. Отже, далі ми з вами поговоримо про hold edges, підтримуючи ребра. Підрозділ поверхень створює згладжену криволінійну поверхню з грубої клітини сітки. Ми можемо контролювати сили згладжування, використовуючи топологію наших сіток. Відстань ребер одна від одної визначає, наскільки згладженою буде поверхня об'єкта після підрозділу. Ми можемо навмисно створювати додаткові ребра, щоб допомогти зберегти форму клітини сітки при застосуванні об'єктів підрозділу. Ці додаткові ребра зазвичай називають hold edges або утримуючі ребра, або підтримуючі ребра. Приклад ось тут є базовою демонстрацією механізму утримання ребер у дії. Перший кубик в колонці правий, вихідна полігональна клітина, а ліворуч її еквівалент після subdivision surfaces, тобто після процесу підрозділу. Чим більше введено утримуючих ребер, тим більше зберігається вихідна форма клітинок. Стратегічно правильне розміщення утримуючих ребер може створювати різні форми, коли сітка потім підрозділяється. Деякі тривимірні пакети також дозволяють підтримувати edge weight, тобто вагу ребер, або так званий edge creasing, загострення ребер. Тобто вага ребра – це карта вершин, яка дає можливість встановлювати певний subdivision tension, тобто напругу, на зазначених ребрах. Ця функція загострює ребро так, що може бути неймовірно потужним інструментом. Проте треба мати на увазі, що ці дані зазвичай не переносяться з одного додатка до іншого, оскільки exported weights, тобто ваги ребер, може призвести до проблем у змішаному програмному робочому конвеєрі. Частіше за все обирають для контролю загострення ребер традиційні методи підтримуючих ребер hold edges. Це дозволяє переносити сітки з одного тривимірного додатку до іншого з упевненістю, що вони з'явиться в тому ж вигляді в будь-якому додатку і не буде необхідності додатково доопрацьовувати наші моделі. А отже, ми з вами під час вивчання нашого курсу користуємось саме підтримуючими ребрами на практиці. І ця техніка може бути ключовою для створення згладженої поверхні підрозділів, поверхні підрозділів з можливістю підтримувати гострі ребра при необхідності.